Пані Лілія, чим може бути небезпечний перебіг хвороби і які наслідки? До наслідків ми відносимо лонг-ковід, пост-ковід – це дві різні речі. Лонг-ковід – це тривалий ковід, який триває близько одного місяця. Від одного місяця це вже вважається постковідний синдром. Найчастіше це втомлюваність, може бути субфебрилітет, тобто така невеличка 37,2, неприємна температура, яку ну, особливо якби нічого з нею не зробиш. Це може бути депресія, це може бути тахікардія, задишка, зниження пам'яті, оскільки гіпоксія – це є завжди ураження мозку. Крім того, не часті, на щастя, але все одно небезпечні наслідки – це тромбози. Вони можуть супроводжувати як дрібні судини, так і крупні. Це може бути тромбоз в легеневих артеріях, може бути в мозкових, ну, тобто інсульт, інфаркт, якщо це серце, ну і різноманітні дрібні капіляри. Як і завжди, він залишається небезпечним в плані того, що людина може бути госпіталізована. Після госпіталізації це вентиляційна хвороба, якщо це був ІВЛ, знаєте, так, звичайно, це можуть бути наслідки так само хронічної гіпоксії мозку. Депресія, та ж сама. Задишка – це дуже неприємно, я на собі відчула цей симптом. Вона виникає спонтанно, вона проходить спонтанно і вона псує якість життя.